Ми в церкві маємо соціальну доктрину в церкві, соціальне вчення, суспільне вчення церкви. І, властиво, те, що відбувається в Зарваниці, який є Марійським духовним центром, яким є центром духовності, але є також центром культури. Саме тому в Зарваниці є низка різних ініціатив. З благословення митрополита Василія Семенюка, владика Володимир Фірман, котрий натхнений, властиво, також прикладом і вченням митрополита Андрея Шептицького, заснував низку соціальних ініціатив, але у своїй сутності багато з них є також еко-відповідальними. При Марійському духовному центрі ми використовуємо такі екологічні ініціативи, як виробництво пелет соломи, виробництво мінеральної води, також біоочисні споруди, виробництво електроенергії сонячної, виробництво електроенергії гідроелектростанції. Всі ці ініціативи екологічні, які створені в Зарваниці, вони були створені спонтанно, дивлячись на економічну площину. Це є цех по виробництву пелет з соломи. Кожного року ми виготовляємо приблизно 1000 тонн соломляних пелет, які потім йдуть до обігрівання наших будинків в Зарваниці, також Тернопільської вищої духовної семінарії і також соціальних об'єктів, які знаходяться на території громади. Це школи, лікарні, які знаходяться тут поблизу Зарваниці. Тут позаду мене ви бачите сушильний комплекс, звичайний. Тільки він цікавий тим, що теплогенератор є зроблений, щоб спалювати зернові мертві відходи. І цим самим ми економимо велику суму на теплоносіях. Ці зернові відходи попадають сюди на вентилятор і подаються в пальник. Ось ці відходи, які потрібно десь викидати, ми використовуємо як паливо. У 2021 році для потреб Марійського духовного центру Зарваниця ми придбали котел для того, щоб опалювати наші адміністративні будинки для тих людей, які тут перебувають, чи паломники, які в нас зупиняються. Після спалення солом'яних пелетів зола із цього спалення потрапляє у бункер, яку пізніше ми розсипаємо по наших полях для добрива їх. При Марійському духовному центрі Зарваниці є встановлені будиночки для прочан, які проводяться табори в літній період часу. Для комфортного їхнього перебування всіх прочан, які прибувають до Зарваниці, це на всеукраїнську прощу чи на інші прощі, встановлені теплові насоси типу вода-повітря, які обігрівають приміщення та нагрівають теплою водою, де людина може користуватися цими благами. Користь цих теплонасосів полягає для нас у тому, що вони використовуються по потребі, тоді, коли вони є найбільш необхідні. Паломники прибувають більша кількість їх у літній період часу, тому дуже зручно для нас, що ми можемо включити їх і вони можуть давати теплу воду для прочан. У Марійському духовному центрі Зарваниця ми також використовуємо сонячну електроенергію для власних цілей, зокрема для нагрівання води у новозбудованому будинку науково-просвітницького центру встановлені сонячні колектори, а також на будинку, де проживають внутрішньо переміщені особи, встановлені сонячні колектори для забезпечення цього будинку. В цьому будинку, який є тут збудований і посвячений нещодавно, також застосовані енергоощадні технології, такі як колектори для обігріву води. І в загальному в нас також ще є сонячні батареї, які розташовані в нашому господарстві «Зарваниця Агро», в нашому підсобному господарстві на 120 кВт електричної енергії. Електрична енергія від сонячних панелей, які розташовані в нашому господарстві «Зарваниця Агро», повністю продається в мережу, електричну мережу.
Ця гідроелектростанція була побудована в 50-х роках минулого століття в рамках реституції німцями післявоєнної реституції. І вона працювала не досить довго, оскільки війшла в єдині енергетичні системи, і атомна енергія була дешевою, і всі маленькі гідроелектростанції, які були побудовані на цій річці Стрипа, були закриті. І в 90-х роках вона відновила свою роботу, але також на короткий період не було ліцензії. І в 2016 році ми її викупили і зробили ремонт. Обладнання на гідроелектростанції стоїть австрійське фірми Voith, теперішня фірма Siemens. 4 жовтня, у день, коли Святіший Отець Папа Франциск підписав апостольський лист Laudate Deum, яке є другою частиною екологічної енцикліки, так би мовити, Laudato Si, славен будь, у Тернопільсько-Зборівській архієпархії стартувала акція по збору макулатури серед молодіжних спільнот, ціль якої є за виручені кошти придбати зарядний пристрій для електроавтомобілі, і цей пристрій буде встановлений в Маріїському духовному центрі Зарваниця. Якраз у цьому місці ми хочемо покласти зарядку для електричних автомобілів, тому що дуже багато паломників, які приїжджають сюди в Зарваницю, запитуються, де можна зарядити автомобіль, або телефонують і запитують, що коли ми приїдемо, наприклад, зі Львова, де можна підзарядити свій автомобіль. Ми дуже тішимося такій співпраці Патріаршою комісією у справах молоді, яка є ініціатором цієї ековідповідальної ініціативи «Спожити» і Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Заохочуємо всю молодь долучатися до цієї ініціативи, зокрема молодь Тернопільсько-Зборівської архієпархії. І, власне, як нагорода для молодіжної спільноти, яка назбирає найбільше макулатури з благословення митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Семенюка, ця спільнота зможе отримати такий духовний відпочинок, духовний вікенд у Зарваниці.